Христос воскрес! Великдень, день, у який християни святкують Воскресіння Ісуса Христа, що сталося на третій день після Його смерті. Пасха вважається найважливішим християнським святом, котре виказує радість з приводу перемоги Божого Сина над смертю та вічним забуттям. У Воскресінні християни бачать підтвердження життя після смерті, що і є головним змістом святкування. Як для всіх людей свято велике, як релігійне, так і духовне свято. В нагоду Великого свята я побажав всім людям, перш за все, миру, щастя, здоров'я. Ну і багато благополуччя, так як зараз роботи немає людей. Щоб кожен міг надіятися на майбутнє. Так як бачите самі, майбутнього молодежі немає. Для мене велике свято, щоб дочекати ще трохи. Така, що очищення, що взагалі це свято дуже помічне. Здоров'я. Всім здоров'я – це основне. А то все решту буде. Здоров'я. Христос воскрес. Воістину воскрес. Дуже велике свято. Я працював на велике. Здоров'я. Перший раз здоров'я, а решту – все, що Бог дасть. Якесь, мабуть, очищення для душі в першу чергу. Напевно, так. Ну, а як традиція? Ну, традиція вона давня, ми її дотримуємося, цих традицій. Що вам ще сказати? Це, мабуть, якесь примирення з людьми, мабуть, якесь відношення, навіть примирення з своєю душею якоюсь, знаєте, якась. Ну, все одно, одним словом, це є очищення для людини, для душі. Ну, і я всім побажаю і здоров'я доброго, і жити в мирі з собою, з людьми. Правильно, з мораллю виховувати дітей своїх і самому бути моральному, тому що мораль у нас дуже хромає. Ну, щоб все було добре всіх, щоб молилися, дякували Богу за все, що нам дав. І хай будуть щасливі люди. Ну, для кого оновлення? Ну, в мене тепер не так. Воскрес Ісус Христос! Всім добра, щастя, злагоди в сім'ї, благополуччя. Щоб росли дітки всі здорові, щоб ніхто не хворів. Хоча б людяність. В першу чергу, а то люди зараз страшні стали, напрочуд. Хороше свято, людське хоча б. Дуже християнське свято гарне. Ми з цією родиною спілкуємось. Ну, це збір, ну, як зустріч людей рідних, за столом з'їсти священне яйце, поділити між рідними, тому що у будні дні нема коли зібратися, це є свято великоднє. Так, Ісус Христос воскрес. Щастя, здоров'я, багато літ, ну, що ще можеш побажати? Благоустрою, розуміння між людьми одне з одними. Відродження традицій, там, не знаю, спілкування з рідними в це свято. Приїхати ми, наприклад, з Києва до батьків відпочити. Ну і взагалі по традиціях, по релігійних якихось відчуттях. Здоров'я міцного. Вірити в те, що завжди добро перемагає зло, і життя перемагає все-таки смерть. І побільше посмішок і гарного настрою. Свято сімейне. Збиратися з колективом, відвідати друзів, людей, яких давно не бачив. В основному це родичі, до яких не дуже часто заїжджаєш, але, на жаль, треба. Без щастя, радості, великого кохання. Ну, щоб весна була весною, літо літом і зима була коротшою. Тому що зима затягнулася, весни не було такого радості перед святом. Тому що раз і вже свято, зима, тут літо. На жаль, нема того, що хотілося, але погода гарна, святковий настрій є, гуляємо, відпочиваємо. Свято сімейне, коли збираються за столом, відвідують церкву, Пасха, посвячення. Ну, свято одним словом. Якесь таке піднесення, віра, що все буде краще. З нагоди свята бажаю всім, напевно, в першу чергу здоров'я, а решта, щоб завжди було так весело і сонячно, як сьогодні. Великдень – це в першу чергу біблійний спогад про те, що був Ісус Христос і так далі. Це в першу чергу біблійна історія. Ну, символом любові, щастя, добра. Ну, щоб всі гарно провели вихідні, Великдень. Ходили до церкви в першу чергу і всього всім найкраще. Це свято, перш за все, Воскресіння. Це є, ну не знаю, це для мене поєднання з весною, напевно. Радості і спокою в душі. Усім здоров'я в першу чергу. Менше такої злобності, менше зависті. Більшості дивиться за собою, а не за кимось. Менше їсти,
побільше відпочивати на свіжому повітрі. Дуже велике гарне свято. Здоров'я, гарно провести час, відпочити. Я не святкиню Великдень. Великдень – це дуже велике свято, яке відмічають у всьому світі. Ну і Ісус Христос воскрес. Бажаю всім здоров'я, щоб всі були здорові, і всі, щоб це свято відмічали, поважали, і один одного любили. Щастя, здоров'я, любві. Очищення, Божу благодать, щоб всі основне були здорові. Здоров'я – це і основне в житті. Кожен, хто собі що хоче. Хай то має, хай йому Бог дає, хай Бог помагає всім нам і нашій Україні, щоб ми жили і процвітали. Дуже велике свято. Я навіть не знаю, яке можна значення йому придати, тому що це є свято практично всього людства. Ну, визначне. Що я побажаю? Найперше – здоров'я. Це єдине, що не можна купити, ні заробити, ні за які гроші. Взаєморозуміння, миру, злагоди. Христос воскрес! Великодні дні настали, люди чисті серцем стали, радості, тепла, любові хай прибуде у вашому домі. Ви дивилися програму «Мікрофон на вулиці». Зустрінемось наступного разу.